У Всесвітній день ментального здоров'я поблизу торгового центру «Злата Плаза» рівненські психологи давали безоплатні консультації усім охочим. Для того, щоб ти була впевненіша і в тебе все було найкраще. Я тобі бажаю всього самого найкращого. Дякую. І в тебе все вийде. Ні, захотіла просто дізнатися, як поводити себе в екстремальних ситуаціях. Було таке, що я посварилася своєю подругою, дуже сильно посварилася. Ну і я через це засмутилася, і не знала, як себе поводити, дзвонити їй чи ні. Я пройшла тестування, визначила свій психічний стан. Зараз йде війна, і різні йдуть якби хвороби, це все, і в людини здоров'я погіршується. Стреси йдуть, переживання. Послухала за здоров'я, як піклуватися за здоров'я, як себе слідкувати, щоб не було ніяких стресів, щоб які приймати там, наприклад, лікарства, різні там препарати, отаке. Мета заходу – закликати рівнян не легковажити своїм ментальним здоров'ям і частіше консультуватися з психологами, каже генеральна директорка обласного центру психічного здоров'я населення Людмила Країнська. Наші фахівці сьогодні центру психічного здоров'я, наші лікарі сьогодні працюють в даній локації для того, щоб вони могли розказати, як людині самі собою впоратися з тривогою, як можна впоратися зі стресом і як можна самому собі надати допомогу. Так само наші фахівці працюють і в поліклінічному відділенні, і це, звичайно, це не є встидно звертатися за такою допомогою. Рівнянам розповіли, як виявляти симптоми психологічних захворювань, правильно поводитися з людьми, які мають проблеми з ментальним здоров'ям. Сьогодні багато українців відмовляються визнавати, що мають такі захворювання, каже координаторка всеукраїнської програми з ментального здоров'я на Рівненщині Олена Гандзюк. В українців є упередження, щоб звертатися до психологів. Дуже цікава статистика. Кожен сьомий в різних країнах світу має проблеми з розладами психічними, захворюваннями, скаргами. Українці показали один з 50. Це не говорить про наше здоров'я, це говорить про те, що ми не звертаємося до спеціалістів. Це говорить про те, що проблема стигматизована, що нам соромно звернутися до спеціалістів. Чоловікам соромно визнати свою слабкість, жінкам соромно ще з деяких причин. Під час заходу через QR-код, зображений на встановлених банерах, кожен охочий мав змогу самостійно пройти тест на визначення свого психоемоційного стану. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.